Іду на роботу, продовжується дощ. Це край села. Там став. Зараз покажу трохи ближче. Поля ви вже бачили не одного разу. Той, що ви за то, той гриза, так і я. Показую то, що бачу. Трошечки нижче спущуся. Бачу, вже болото, як на полі. Там стікає вода. Витрачся. Стікає вода. Тут у нас насипаної дороги немає. І он нас став. Крига зійшла. Не знаю, більше не вона не вилічиться.